тайное всегда становится явным. Это секретные материалы, и мы начинаем. Иностранный специалист. Чего стоит ждать от нового главы «Укравтодора»? Его карьера закончилась очень быстро в Польше. Богатые слуги бедного народа. Какую правду обнажило электронное декларирование? И кому грозит тюрьма за заполненную декларацию? Подайте декларацию, 10 дней немає тюрма. Космические тарифы. Хватит ли украинцам зарплат, чтобы заплатить за теплые батареи? Певна частина семей не отримує субсидии, хотя вона їх потребує. Алкоголь с привкусом смерти. Как паленой водкой травят клиентов в столичных кафе? Вы хотите, чтобы я разбила вам камеру? Большая коррупция в небольшом городе. Как власти Івано-Франковска превратили коммунальное хозяйство в свой личный бизнес-проект? Особисто я подавал в суд на незаконні дії мер. Легионеров в украинской политике становится все больше. Чтобы бороться с повальной коррупцией, на сей раз в дорожной сфере, в Украину приглашен очередной иностранный специалист. Так, новым главой «Укравтодора» стал Славомир Новак, экс-министр транспорта Польши. Парадокс лишь в том, что бороться с коррупцией в Украину приехал чиновник, уволенный из-за коррупционного скандала. Я не маг. Не ждайте от меня чудес. Чем же жил у себя на родине? Что хорошего сделал для польских дорог? И на чем погорел Славомир Новак? Знакомимся с новым главным дорожником Украины. Боже, хронь Украину, но ежели украинцы... Так поляки отзываются о новом главе украинского «Автодора». Ведь там его хорошо знают. Это экс-министр транспорта Польши. Я рад, что все мы встретились по поводу передачи мне обязанностные головы Украины. Славомир Новак отвечал за реализацию знаковых инфраструктурных проектов, строительство дороги Варшава-Берлин, масштабную реконструкцию железных дорог и за подготовку ряда инфраструктурных проектов к Евро-2012. За время его каденции было построено самое большое количество дорог – более 850 километров. Укравтодору, извините, еще нет Украины. Его представили как манну небесную. Прекрасно разумею систему, до якої ми повинні йти, європейського зв'язця, і більше того, я впевнений, що ми розвиваємо. Привели із-за бугра, щоб боротися з корупцією. Державні кошти не є джерелом зловживань, а є джерелом роботи. Хоча іменно з нею Новака і возникли проблеми в Польщі. Извините за ошибки, извините за помилки. Он всегда считался человеком, который вообще, для которого не важны никакие там идеи, ценности. Михаил Потоцкий, редактор и публицист польского экономического ежедневника, автор книг об украинской политике. Для которого важна сама технология власти, то есть такая политтехнология. Новак сделал блестящую карьеру от простого члена партии до главы регионального подразделения, а затем депутата Сейма и даже министра. И тут фортуна повернулась к нему другим местом. Его карьера закончилась очень быстро в Польше. Польшу тогда сотряс коррупционный скандал. Протягом кількох років Славомир Новак не вписував до своєї майнової декларації дорогий годинник вартістю 17 тисяч злотих, це приблизно 4 тисячі євро. Єлена Бабакова, журналіст портала «Істбук», 8 років в Польщі, спеціалізується в польській політиці і польсько-українських відносинах. Польське законодавство просить у політиків декларувати всю власність, яка є дорожчою, ніж 10 тисяч злотих. Для України, звісно, в якій правительство вигулює часи стоїмості в десятки і навіть сотні раз вище, на таку дешевку ні хто і внимання би не обратив. Польські користувачі інтернету тоді навіть шуткували, що якби що у Януковича за таке, ну якби навіть би посоромилися нагану дати. Але ну для Польщі це було дійсно щось важливе. Новаку даже пришлось попрощатися з креслом міністра. Він набув репутацію скорумпованого політика, з яким ніхто не хоче мати спільних справ. Как часы могут обернуть время вспять и поставить Новака на исходную точку, без карьеры и денег, Славомир запомнил очень хорошо и даже на встречу с украинцами дорогие аксессуары решил не надевать. Как сегодня день часов? Мы завершили. Но тогда это был не последний скандал. В летку 2014 года у Польши стався так званый кассетный скандал.
Журналісти тижневика «Прост» мали на руках нелегальні записи, касети. Подслушали Новака в известном варшавском ресторане, где госдеятели частенько вели тайные беседы. Если будет грубо, то могут сделать постępowanie карно-скарбовое. То не са великі пеньонзи, 50 тисяч. І, зокрема, на тих касетах була розмова Славоміра Новика з колишнім віце-міністром фінансів Анджеєм Парафіановичем. У цій розмові Славомір Новак просив якби Парафіновича якось вплинути на польську податкову, щоб вона не ретельно перевіряла бізнес його дружини. У жени Славоміра Новака собственна стоматологічна клініка. Бо, як пояснював Новак, бізнес вже кілька років працює на мінус, натомість на рахунку цієї фірми навпаки можна занотувати якби грошовий переказ на більш ніж 10 тисяч євро. Но это окончательно порвало репутацію Новака. При нагоді касетного скандалу зрештою повипливали інші подробиці. Його любов до забави у дорогих ночних клубах, де лоджія коштує близько 5 тисяч євро. Блестяща кар'єра політика в Польщі на цьому закінчилась. А назначення на руководящу українську должність визвало в Польщі великий резонанс. Навіщо запрошувати настільки непрофесійну людину з сплямовану репутацію до держави, яка, власне, бореться з корупцією. Україна зробила себе посміховисько. Но вибор зроблен, остається тільки надіятися, що за зарплату в 10-12 тисяч гривень Новак зможе і домой політати. Кожен вікенд я буду їжджати в Гданськ. І корупцію побідити. Я не маг. Не ждайте від мене чудес. Ну что же, крайний срок истек. Сегодня последний день для подачи электронных деклараций за 2015 год. Слуги народа наконец-то покажут все, что заработали на этой сложной службе с таким скромным жалованием. Всю прошлую неделю депутаты и министры, чиновники, боясь уголовной ответственности, один за одним открывали перед народом все свои карты. Кто-то задекларировал 50 земельных участков, кто-то 1,5 миллиона долларов наличными, кто-то, на удивление всем, оказался бедным, как церковная мышь. Ну а кто-то попытался вообще обмануть новую систему. Интересно, будут ли наказаны те, кто сыграл не по правилам, и насколько богатыми оказались на самом деле слуги очень бедного народа. Нарешті фініш. Сьогодні останній день подачі електронних декларацій за 2015 рік. НАЗК, агенція, чітко сказала, ніякого продовження термінів. Тобто 30 жовтня всі декларації мають бути подані. Віталій Шабунін, керівник Центру протидії корупції. Слуги народу показали все, що заробили на своїх надскладних посадах з непристойно скромною зарплатою. Мають бути зазначене нерухоме майно, це будинки, земельні ділянки, рухоме, це, наприклад, автомобілі, коштовні прикраси різні, годинники. Рухоме майно зазначається, якщо перевищує один предмет, вартість більше 100 мінімальних заробітних плат. Черняк Євген, юрист коаліції громадських організацій «Декларації під контролем». Всі були шоковані тим, що з'явилося на новенькому сайті електронних декларацій. Сотні мільйонів доларів готівкою, десятки квартир, коштовних годинників і розкішних будинків. І це пояснює те, чому слуги народу так довго відтягували із заповненням декларацій. Електронне декларування – це достатньо нове для України событие. Його дуже тяжело і трудно, і упорно рожали. Всі державні органи. Наталія Радченко, партнер податкової практики адвокатського об'єднання «Юскутум». Для когось нова система виявилася занадто складна. Отже, щоб забити 6 членів родин, треба більше 1000 раз натиснути лише кнопку, аби встановити потрібну дату народження. Розробники – комп'ютерні генії. Як і ті, хто їх голосно лобіював. Із літа і до сьогодні рве на собі труси, що сайт геніальний. Ірина Геращенко. А хтось навіть законопроекти намагався просунути, які б значно пом'якшували умови. Нардеп від Народного фронту Тетяна Донець хотіла внести правки, які б дозволили чиновникам і політикам заховати своє корупційне майно. А саме, записати його на третіх осіб і не вказати в декларації право користування цим майном. Іншими словами, якщо ваш водій купує Lexus і виписує довіреність на ваше ім'я, ви можете спокійно користуватися цим автомобілем, не вносячи його в декларацію.
А Ігор Гринів, керівник штабу Петра Порошенка на президентських виборах, а нині радник президента Порошенка, місяць тому запропонував не оприлюднювати в електронних деклараціях дані про готівкові кошти, подарунки та нерухомість. Також Гринів виступив проти кримінальної відповідальності за помилки у електронних деклараціях. Та воно й не дивно, адже, як виявилося, нардеп їздить на Audi Q7 2015 року вартістю від 70 до 140 тисяч доларів, яке зареєстроване на його сина. А дружина Гринева 2015 року придбала квартиру у новобудові орієнтовно за 7 мільйонів гривень. Однак закони не пройшли. А кримінальна відповідальність за брехню в електронній декларації позитивно вплинула на пам'ять народних депутатів. Так, Україна дізналася про земельного барона Донеччини Дениса Мольяновича. Нардеп від Опоблоку в паперовій декларації за 2015 рік вказав лише 7 земельних ділянок, а в декларації електронній за той же 2015 земельних ділянок вже 52. Депутат Олесь Довгий виявився справжнім поціновувачем мистецтва. Нардеп від «Волі народу» задекларував 95 картин 19-21 століть, 10 статуй, 11 наручних годинників і 1,5 мільйони доларів готівкою в 2015 році. Депутат від БПП Руслан Тимчак задекларував 133 мільйони гривень готівки. Але це не завадило йому проголосувати за підвищення депутатської зарплатні та отримувати компенсацію на житло. Нардеп від блоку Петра Порошенка і колишній перший секретар ЦК Комсомолу України Анатолій Матвієнко задекларував храм Успіння Пресвятої Богородиці. А от деякі чиновники, як показала декларація, бідні як церковні миші. Акції за 3 гривні, будинок у 7 квадратних метрів – така декларація Кернеса. Окрім цього, Геннадій Адольфович задекларував непогану колекцію з 11 годинників. Вартість їх невідома. Однак пошук по магазинам дозволяє зрозуміти масштаб цін. Наприклад, задекларований першим годинник Патек Філіпс Скелетон коштує 97 тисяч 700 доларів. Інший годинник коштовної моделі щонайменше 130 тисяч доларів. Найгучніші декларації з'явились в останні дні. Чому ж слуги народу дотягнули до останнього? Як жартують в народі, переписували хати на котів. Без загрози приховати можна лише так звані дешеві об'єкти. Зі слів експертів, варто очікувати зниження відомостей про вартість об'єктів, яка буде вказуватися в декларації, а також переоформлення дорогих об'єктів на осіб, які формально не вважаються членами сім'ї декларанта. Інакше, спочатку звернення на ЗК «Подайте декларацію, 10 днів немає тюрма». Втім, як виявляється, система перевірки ще остаточно не налагоджена. До сих пір немає модулів в системі, які будуть робити автоматичну звірку декларації з реєстрами. У них технічної можливості немає навіть це зробити. А поки не зрозуміло, як перевіряти декларації, як виявляти невідповідності з дійсністю та притягувати до відповідальності, секретні матеріали з пильністю продовжують слідкувати за епатажними відкриттями в деклараціях «Слуг народу». Новые тарифы за коммуналку стремительными темпами начали бить по карману каждого украинца. Вода, свет, на очереди газы, отопление. Украинцам обещают в два раза повысить минимальную зарплату, но молчат о том, что этой повышенной зарплаты едва ли хватит, чтобы оплатить коммунальное благо в обычной двухкомнатной хрущевке. А те, кто платить откажется, и вовсе рискуют стать бомжами. За долги, за коммуналку уже обещают забирать квартиры. Единственное ноу-хау, которое призвано облегчить тарифный груз – рассрочка коммунальных платежей. Да, вам не послышалось, теперь украинцы смогут мыться и греться в кредит. Вот только под какой процент будет выдаваться такой кредит, пока что непонятно. Страна, ну извините, чешет голову. Вот это рассрочка, понимаете? То есть за что мы боролись? Нас все время последние два года рассказывали, мы вам повысим тарифы, введем пени, штрафы, самое главное, чтобы и будем забирать квартиры, если вы не будете платить. Тут вдруг объявили, что будет рассрочка. Тобто люди будуть сплачувати менше. То хтось повинен компенсувати комунальникам їх затрати. Це ж очевидно, ця азбука. Значить, бюджет треба закласти кошти на покриття цієї розстрочки. Чи здатен бюджет державний витримати це навантаження? Очевидно, ні.
Во сколько же обойдется эта зима простым украинцам? И как в это же время некоторые депутаты и чиновники умудряются вовсе не платить за коммуналку? Смотрим. Это мальчик Юра. Он каждое утро, встав с постели, одевается потеплее. Две пары носков, штаны, две кофты. Он житель одного из киевских домов, который в последнюю очередь подключили к отоплению. А тепло сьогодні, десь у 2 години почали давати тепло. Так що в нас сьогодні праздник. Но это далеко не единственная коммунальная проблема этого дома. Замкнули горячу воду ще у травні місяці. І оце з травня місяця ми купаємось у тазика. Больше года назад, когда в Украине прошла первая волна поднятия тарифов, нам обещали изменение сервиса и качества услуг. И украинцы поверили. Похоже, зря. Оплачивая горячую воду почти по 80 гривен за кубометр, украинцы ее не видят. Моюсь я раз в неделю. В холодном очень сложно. Это совсем не уникальный случай, а типичная проблема домов в Украине. Коммунальные услуги, которые нельзя назвать качественными, но за которые вы обязаны платить, становятся капканом, от которого вы не можете отказаться. Перебои с водой в этом доме начались еще год назад. До мая. Еще как это давалось так, там 2 дня дадут, 3 не дадут. 2 дня есть, 3 дня нету. Чтобы косносно было. Но когда уже нам отключили июнь, июль, август, сентябрь, октябрь, и сейчас уже ноябрь, у нас воды. Обещанные ремонтные работы затянулись на месяца. У нас все ремонтируют, все. А что ремонтирует, понятия не имею. Имея квартиру в Киеве, эти люди живут в условиях далекой деревни. Нагрела воду, вот кастрюльку там, как говорится, взяла, нагрела, закипятила ее. Захожу в ванну, развожу ее и моюсь. А это украинский парламент. Здесь всегда тепло, светло и уютно. И не надо кутаться в теплые одежды. Сотни батарей здесь заработали задолго до начала сессии. Надо же было прогреть рабочее место депутатов. Сидя в тепле, депутаты подняли себе зарплату до 36 тысяч гривен в месяц. И на камеру они очень переживают за украинцев. Это абсолютно не подъем ни цены. Это дико, это просто издевательство, это уничтожение, геноцид. Наверное, у них не мозги, а солома. И хотя теперь зарплаты в 36 тысяч гривен переживать за коммуналку они вряд ли будут. Вы уже платили по новым коммунальным тарифам? Но своей обеспокоенностью все равно делятся на камеру. Ну, это для всех важно, конечно, и для меня. Суммы такие, что я даже задавал премьер-министру питання, я кажу, как можно взагалі с такими тарифами жить в стране? При этом сами платят за коммуналку по 4 минимальных зарплаты рядового жителя страны. За коммуналку уже заплатили мы приблизно 4,5 тысячи. А у вас приватный будинок? У нас приватный будинок 300 квадратных метров. И если одни депутаты уже успели заплатить за коммуналку по новым тарифам за частный дом, а другие заплатили за квартиру... Сейчас, после підвищення тарифов, я буду платить за двухкомнатную квартиру десь 2000 гривен. Там десь близко 2000 гривен. То некоторые депутаты вообще не в курсе, что сколько стоит. Сколько заплатили? Я не знаю точной суммы. Це жінка платить, я цим не займаюся. Дружину треба запитати. Мабуть, що так. А вот приезжим депутатам вообще повезло. За жилье в столице они не платят. Аренду мені компенсовує держава на рівні там десь 14 тисяч гривень. При тому всьому, що частина сплачується видатків. На місяць. На місяць? Так. І навіть якщо квартира обійдеться дешевле, разницу возвращать не нужно. Остаток остается в кармане депутата. Они просто приходят на твою особисту карточку. И ты можешь, кажу, орендувати житло там за 1000 гривень, за 2, а решту ты лишаешь себе на рахунку.
А те, кто живет в отеле, о коммуналке вообще могут не думать. Не, за коммунальные он не платит. Алексей Гончаренко снимает в Киеве квартиру. Сам он из Одессы. Зараз. Да. Он показывает нам свою платежку за прошлый отопительный сезон. Но с такими тарифами понимает, теперь придется попрощаться. А це централізоване опалення до сплати 816,55. А это платежки со съемной квартиры Владимира Поросюка. А таких тарифов придется забыть и ему. За электроэнергия 1080 гривень и газ 700. Но если у депутатов сумасшедшие суммы на коммуналку вызывают только смех, то украинцам совсем не до смеха. Нас замучат дитя скоро, мы не можем платить, мы скоро голодные будем, вот дожились. А новость о том, что за долги ЖКХ будут забирать квартиры, и вовсе повергла всех в ужас. Если должник не исполняет решение суда о взыскании с него задолженности, то поставщик услуг имеет право через органы государственной исполнительной службы арестовать движимое имущество должника. Но уже скоро вашу квартиру за неуплату коммуналки смогут забрать любые частные коллекторские компании. И вполне законно. Юристы и эксперты звонят во все колокола. Они, как хижаки, будут там рискать и забирать эти квартиры. Я переконан, что это так просто не удастся. И что, как только это будет какой-то непоодинокий там випадок, то це може бути такий зворотний ефект мати, що він просто потрясе цю взагалі. Юристи говорять, щоб не доводити діло до суду, лучше обратитися к комунальщикам і реструктуризувати долги. Не пропускати, якщо повідомляють судебне засідання, участвувати в судебних засіданнях, намагатися відстоювати свою позицію на дальніх рубежах, в судах, намагатися в першу чергу реструктуризувати долг. Якщо вже проігран суд, попытаться заключити мирове соглашение. Алкоголь с привкусом смерти, как паленой водкой травят клиентов в столичных кафе. Вы хотите, чтобы я разбила вам камеру? Большая коррупция в небольшом городе. Как власти Івано-Франковска превратили коммунальное хозяйство в свой личный бизнес-проект? Особисто я подавал в суд на незаконні дії мер. Алкоголь с привкусом смерти, как паленой водкой травят клиентов в столичных кафе. Вы хотите, чтобы я разбила вам камеру? Большая коррупция в небольшом городе. Как власти Івано-Франковска превратили коммунальное хозяйство в свой личный бизнес-проект? Особисто я подавал в суд на незаконні дії мер. После того, как ядовитая водка унесла 70 жизней в Харьковской области, власти пообещали изо всех сил бороться с этой проблемой. Но, как оказалось, рынок паленой водки огромен и нерушимый. Каждый, кто пытается сэкономить на алкоголе, играет судьбой в русскую рулетку. Потому как никто не знает, что находится в бутылке. Как и по всей Украине, в столице этот бизнес цветет и пахнет. Пахнет спиртом, причем дешевым и смертельно опасным. Наши журналисты решили сами бороться с убийственным напитком и провели рейд по киевским наливайкам и нашли таки точку, где производят и тут же разливают сомнительный градус. Один лишився таки, один. Тримайте его. Ну а чем это все закончилось, смотрите в нашем следующем сюжете. Мою дитину нельзя даже за руку подержать и проститься с ним. Яку ж гадость надо было наколотить. Он упал в кому, давление он не держал, дышать он сам не мог. У меня и бабушка умерла, и дядька умер. Усе цієї водки. Ця отрута розповзлася всією країною. В Горільці, від якої померли четверо людей у Миколаєві, як і у Харкові, був метиловий спирт. Загинули дві сімейні пари. І прямо зараз вона може бути на вашому столі. Ми вирішили провести власний рейд закладами швидкого розливу. Здравствуйте. Налейте сухачку, а то трубу так горять. Серйозно? А ви з ліцензією є, можете показати? Ні, звісно. От я собі налив, от моя головна ліцензія – це моє горло і печень.
Показати тих, хто цинічно продає смертельне піло. Без предупреждення, без нічого. І встановити масштаби розповсюдження контрафактного і такого небезпечного алкоголю в Києві. А пальона й водки де можна купити? Там возле української школи, там взагалі 5 рублів. Заходимо у звичайний шинок під виглядом звичайних клієнтів. Доброго дня. Здравствуйте. Здравствуйте. А водочки по старому? На льоті? А що подешевле? А зараз увага. Подешевле 6,50. А пляшка скільки коштує? 30 гривень за пляшку оковитої. І завтра вас уже можуть відправити на кладовище. Що, вам бутилку? Ні, бутилку не треба. Ліцензія є у вас на неї? Так. Да. Можете показати? Бо мені якось стрьомно трохи. То хазяйка треба дзвонити на її всі бумаги. Доки продавчиня наважується на дзвінок власниці закладу, ми розкриваємо всі карти. Покажіть, будь ласка, ліцензію на продаж спиртного. Побачивши камеру, працівники шинка стали вкрай занепокоєні. Ви продаєте спиртне на розлив, так? Чи ви не хазяйка? Ні, ти не хазяйка. А хто хазяйка? Хазяйка давно приїхала. Добре, тоді почекаємо. Ось ця особа виявилася подругою господарки притону і за сумісництвом відвідувачкою закладу. А чому ви мене знімаєте? Ви хочете, щоб я розбила вам камеру? Ви не маєте права це робити. Дорога, дивіться, ми ж хочемо просто поспілкуватися, що тут страшного. Покажіть ліцензію і все. Вона зайнята чоловік. Воно й не дивно, адже під прилавком ми виявили 6 10-літрових флях із рідиною сумнівного походження, яка дуже нагадувала небезпечний алкоголь. Зима, де він бутилі? А це з водою вони чи з горілкою? Пояснювати, що то за товар і звідки він тут взявся, нам категорично відмовилися. Купити знімати, будь ласка. Ну що, їдуть тут чи як? Я не знаю, а мені відкрити. Та ну чому ви закриваєте? Та не закривайте. Не толкайте. Ну дайте мені вийти. Так давайте зайдемо всі разом, чи що? Чи ви нас тут закриєте? Варто було нам відволіктися, як вправна жіночка, що продавала нам горе напій, спробувала сховати його від пильного ока журналістів. Іди сюди, ховає. А що ви робите? Чому ви ховаєтеся? Не тікайте від нас, давайте поговоримо. Ой, ви забрали, а ми десь знімай, диви, забрали вже всі бутиля. Один лишився. І чому раптом цей товар став таким цінним і таким втаємниченим? І один лишився таки, один. Тримайте його. Відповідь була очевидною. Так, викликаємо поліцію. Мені не показують ліцензію. Пальону і водку продають. Добре, відправляємо на ряд поліції. Очікуйте, будь ласка. Чекаємо, дякую. Жодних етикеток і тим паче жодних акцизних марок. Можна випити за упокой. Однак дещо нам таки показали. А саме майстерність слова та силу думки. Версії походження сурогатної горілки вигадувалися з блискавичною швидкістю. Ну дивіться, там були цілі бутилі. У нас води не буває. От стоїть вода, тут стоїть вода. Я пила воду, сиділа, ждала її. Чай пила воду. Так, пішіть глянемо там. А я туди що буду лізти? Я привезла караоке. Тут музикальний центр, і ми будемо тут караоке, і в нас поминальний обід. Схоже на те, що поминальні обіди тут часто, особливо після вживання такого дивонапою. Я принесла караоке, От, караоке підключала. Ну, доспівалися, я вам скажу. А от наступна пропозиція нас просто шокувала. Скільки ви хочете? Скільки ви хочете, наскільки я хочу взятки? Ситуація ставала все напруженішою. Давай ріжче, то що зараз приїдемо пропасть, то будеш потім відбиватися. Доки ми намагалися розібратися, що й до чого, наші новоспечені знайомі вдалися до рішучих дій. Ліквідовувати контрафакт у вбиральні. А чому ви поховали бутиля? Чому ви це зробили? Та не закривайтеся. Я не можу зайти у туалет. Правоохоронців ми таки дочекалися. А саму горілку вилучили. Горілка дешева, в принципі, всі ведуться на це. Ну просто люди не розуміють, що від цього можна померти взагалі. Продавці сурогату зазвичай не люблять, коли їх ловлять на гарячому. Ви відмовляєте з будь-яких показів? Так. Але чомусь нас лишили з конфіскатом наодинці. З переліку потікали геть усі. А от із самою власницею закладу нам поспілкуватися таки вдалося. Я говорю, ми недавно взяли це поміщення в аренду. В аренду, так? Зараз оформляємо, так, всі документи.
Вона зізналася, що торгує небезпечним сурогатом без жодного права на те. Ліцензія цього не світі, знаходиться монопольним, ще ми її не положили. А чому нам її наливали як клієнтам? Чому вони нам її наливали? Ви знаєте, що в Харківській області, в Дніпропетровській області померли люди? Що це таке взагалі? 6,50 стаканчик. Ми таку водку не продаємо. А хто ж, це не ваш заклад, в якому ми знаходимося? До побачення. За статистикою, в Україні в рік гине близько 40 тисяч осіб від алкоголю. І сьогодні на один такий шинок, де труять українців, стало менше. Ви прийшли сюди як відвідувач? Ні, я прийшов на танці. На танці прийшли? Та чи витікайте, давайте поспілкуємося. А ви перший раз сюди приходите? Але скільки їх лишилося ще? І хто буде нести відповідальність за це завтра? Секретні матеріали продовжили досліджувати алкоринки України і виявили цілий тіньовий концерн з виробітку контрафактного алкоголю. Про все це дивіться в наступних програмах. Большие проблемы небольшого Ивано-Франковска. 3 гектара свежеворованной земли и своя армия коммунальщиков. Схемы дерибана и узурпации власти в одних руках. Эту цепочку можно продолжать, но лучше все же увидеть все глазами наших журналистов. Как маленький и уютный город превратился в большой бизнес-проект одной из политических партий. Смотрим. Ивано-Франковск – это небольшой областной центр с большими коррупционными проблемами. После выборов местные и областные советы с легкой руки новоизбранных властей 3 гектара земли практически в центре города ушли частным застройщикам. Територія колишнього асфальтного дорожньої служби і харчосмакової фабрики. Значить, орієнтовна площа, забудова, десь порядка 3,5 гектарів. Люди бояться, що з такою політикою рухне і так уже єле живая інфраструктура міста. Що планується? Поряд з приватним сектором, одноповерховими, двоповерховими будинками звести висотки. Не врахована абсолютно соціальна складова, лише садочок на 100 місць. Ні школи, ні поліклініки, ні дитячих майданчиків і так далі, цього всього не передбачено. Тим більше віддають міську землю з порушеннями. Виникає враження, що відбувається щось дуже дивне. Адже давно не чути про аукціони, з яких би мало відбуватися будівництво чи інше відчуження територій, які належать комунальній власності міст. Рішення по 3 гектарам землі приймали всього кілька людей. І що нас дивує, що громадські слухання відбулись за присутності 4 працівників харчосмакової фабрики, протокол ніким не підписаний. Фактично ці 4 працівника харчосмакової фабрики нібито прийняли рішення за всю територіальну громаду, за місцевих мешканців. Більше того, оказалось, земля даже не принадлежить їм. Наскільки ми володіємо інформацією, то земельна ділянка під харчосмаковою фабрикою, 3,5 гектара, вона належить все ж таки міській раді. Зараз справа вже в апеляційному суді. Першу інстанцію активісти проіграли. Схема дерибана землі весьма проста. Фактично землі віддаються в оренду за копійки, потім на цій землі починається будівництво. Коли виростають певні об'єкти, тоді забудівники починають збільшувати територію цієї землі. В этом плане Ивано-Франковские власти велосипед не изобретали. Схема была придумана еще молодой командой Черновецкого, а доведена до общегосударственных масштабов беглой семьей. Коли будівельна фірма викупила за аукціону будівлю, яка знаходилась на земельній ділянці 0,70, а в майбутньому міська рада прийняла рішення і віддала цій фірмі 1,5 гектара землі. Ивано-Франковск занимает 4-е место в Украине по количеству строек. Но приняв во внимание его небольшие размеры и количество населения, можно смело отдавать городу пальму первенства. Тем не менее, для защитников ни земли, ни жилья не нашлось. По будові будинку для інвалідів і сім'ї загиблих на 30 квартир. Це цей проект, який у стадії реалізації. Інші проекти, які ми розробляли і подавали, можна сказати, з причин перешкоджання міської влади не були реалізовані.
Но земля и стройки – это далеко не все махинации городской власти. Местные власти быстро поняли – на городской коммуналке можно неплохо заработать. Як не дивно, комунальні підприємства мають найкращі сфери діяльності. Тобто це ті види діяльності, якими люди користуються щоденно. Це паркінги, це комунальна сфера. Але все ж таки ці підприємства мають величезні борги і в результаті постійно отримують дофінансування з бюджету. В цьому році на діяльність, статутну діяльність комунальних підприємств в місті заплановано видатків 74 мільйони. На данный момент профинансовано больше 48 миллионов. Конечно же, все эти коммунальные предприятия имеют возможность легко получить дотации. Коммунальная сфера – это сфера, фактично, яка годує в основном представників депутатів, наближених до депутатів людей. І це така стабільний заробіток людей, які знаходяться при владі. Оскільки більшість нас у місті має партія «Свободи», то фактично всі директори комунальних підприємств, фірми-підрядники є від цієї політичної сили. Особисто я вела розслідування, коли два депутати міської ради від партії «Свободи» були працівниками цього підприємства, інженерами. В той самий момент вони створили собі фірми. І фактично ці фірми здійснювали підряди, і ці ж самі інженери підписували акти виконаних робіт. Всі ці проблеми, як утверждають активісти, імеють просту причину. Абсолютне більшість одної партії во власті, в даному випадку партії «Свобода». Політологи об'ясняють, на практиці це значить, що протистояти більшості майже невозможно. Особисто я подавав в суд на незаконні дії мера. Правда, суд був програний. Ми розуміємо, що суди і прокуратура у нас ще потребує очищення, тому подавати апеляцію я вже не став. Нам не удалось задать вопросы и озвучить претензии активистов. Городской глава и замы отсутствовали на рабочих местах по уважительной причине. Мирский глава тоже звонит? Мирский глава, сейчас у нас просто два дня, вчера, сегодня, очень масштабный форум, там, с предприятием, и он сейчас просто как раз доповедает на этом форуме. И, в принципе, все заступники там. Но письменный ответ пришел быстро. На все наши вопросы один ответ – ничего не нарушали. Мол, земельные участки отвели законно, а решение вопроса жилья для бойцов только в начальной стадии. Похоже, на третьем году войны похвастаться особо нечем. Обещанного, как говорят, три года ждут. Это были секретные материалы. Делитесь своими историями с нами. Увидимся через неделю.